У мисливських угідях поблизу кривого рогу оселилися 10 фазанів. Туди їх випустили мисливці. Мовляв, таким чином вони поновлюють популяцію пернатих в кінці кожного мисливського сезону у двох різних точках. На сільради випустили вісім курочок та двох півників. Мисливці кажуть, очікують, що птахи дадуть потомство, і вже наступного сезону тут проживатиме 30-40 особин фазанів. Від початку 2020 року різні мисливські організації випустили в дику природу Криворізького району понад 100 фазанів.